Мені 73 ось буде через неділю буквально. Да, ну я відчуваю себе, ну так, літ на 20. Я живу по принципу, чим старше, тим моложе. І відчуваю себе, ну, що там діло? Важливо душа. А якщо відчуваю себе молодим душою, а тіло підтягнеться, де воно дінеться? Я пробіг цих 3 чи скільки там кілометрів, я не відчув цього. Хоча я вже сьогодні пробіг кілометрів 5, не менше. Важко було, але я старався. За всіх сил. Організатори тримали темп для того, щоб діти і дорослі прибігли всі разом. Навіть дорослі були набагато старше 70 років. Я бачу, людину її пустили на самий перед для того, щоб всі пробігли разом. Тому це об'єднує людей, об'єднує Житомир. І це найкращий приклад для молоді, що треба бути здоровим. Враження, ну я можу сказати, що я дуже хвилювалася, тому що ми вперше проводимо такий захід, але враження позитивні. Я сподіваюся, що ми в майбутньому започаткуємо такий щорічний пробіг до Дня космонавтики. Зібралися вшанувати пам'ять, так, ось у нас така річниця, 55 років польоту першої людини в космос, і наш навчальний заклад носить ім'я головного конструктора, так, головного організатора ось цього польоту, Сергія Павловича Корольова, тому нам особливо приємно прийняти участь у даному заході.